Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чучко. У Тернопільський дитсадок номер 1, якому зафіксували 5 випадків захворювань на гостру кишкову інфекцію, сьогодні закрили на ремонт. Про це повідомила епідеміолог обласного лабораторного центру Марія Павєлєва. Завідувачка дитсадка Жанна Бондарчук розповіла, що ремонт плановий і не пов'язаний з інфекцією. Діти, в яких виявили кишкову паличку, сьогодні перебувають під наглядом лікарів. Як повідомила Марія Павєлєва, проводять додаткові епідеміологічні дослідження для того, аби встановити причину і джерело потрапляння інфекції у цей дошкільний навчальний заклад. Наша кореспондентка Любов Гадомська дізнавалась подробиці. Ми знаходимося біля інфекційного відділення міської дитячої клінічної лікарні. Саме тут сьогодні на лікуванні перебувають діти, у яких виявили гостру кишкову інфекцію. Мама трирічного Богдана Олена Мокра розповідає, її син відвідував дошкільний заклад номер 10 в Тернополі, однак його закрили на ремонт. Хлопчика віддали до дитсадка, що на вулиці Живова, 2А. Пішли в перший садочок, і це мав бути практично наш останній день в садочку. Дитина приходить додому, і він нам просто рве без перестанку. Дитина не може напитися навіть водички. І ми приїхали в обласну лікарню, нам сказали йому давати певні ліки. Ми йому подавали, і він не сприймає тих ліків. Настільки дитина була хвора, що не могла, просто все виривала. І 4 чи 3 дні його мусили капати, бо підтримувати. Капали йому глюкози, тому що він не міг нічого їсти, ні пити. Взагалі дитина промочилася з животиком і знеболювали йому. Капали через катетер. Дитина була в дуже важкому стані. Ще двоє трирічних дітей лікуються у шпиталі з діагнозом гостра кишкова інфекція, повідомила завідувачка інфекційного відділення Ольга Дивоняк. Прийшли в четвер вечором, з садочку в 5-й забрала, прийшли. Через 2 години почала рвати, почалася температура, вирвала борщ і яйця. Почався в неї живіт боліти, почала плакати сильно. Лікарі сказали, що це кишкова інфекція і ще потрібно капати і лікувати. Подзвонила вихователька наша, сказала, що дитина вирвала після сну. Я приїхала, її забрала. Привели я її додому, принесла, точніше, на руках, бо вона йти не хотіла. І дала їй водички попити, дала ще сорбент, дала, щоб від рвоти. І вона знову вирвала, потім ще діарея була. Приїхали сюди, в інфекційне відділення. І нас госпіталізували. Лікарі сказали, що це була кишкова інфекція. Завідувачка інфекційного відділення Ольга Дивоняк розповіла, упродовж 4 днів з ознаками гострої кишкової інфекції до медзакладу госпіталізували 5 дітей. Станом на сьогоднішній день, бо вранці є 4 дітей, всі діти з позитивною динамікою. Можемо вже сказати, що маємо збудника, який викликав захворювання. Виявлено норовірус. Зараз проводиться під дослідження, далі продовжується, щоб вийти, власне, що саме було, які продукти харчування чи вода була інфікована. Проводиться обстеження для того, щоб виявити, власне, що слугувало причиною захворювання дітей. Ми побували у дитсадку, який відвідували хворі діти. До приміщення нас не впустили. Завідувачка закладу Жанна Бондарчук розповіла, що сьогодні розпочали плановий ремонт, тому заклад закрили. Щодо інфікування дітей, не на камеру повідомила. Допоки не матиме на руках результатів аналізів, коментувати ситуацію не буде. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Можливе порушення виборчого законодавства зафіксували спостерігачі опори у центрі Тернополя. В палаці з символікою кандидата в народні депутати проводили безкоштовні аналізи на гепатит С і роздавали матеріали з ознаками агітації, повідомила координаторка спостереження громадянської мережі опора в області Ольга Галушка. За її словами, це була одноденна акція, відбулася вона 13 липня. Дві жінки проводили безкоштовні тести для визначення наявності вірусу гепатиту С у крові. Поруч з тим на столі були розміщені друковані агітаційні матеріали цього кандидата, і особи, які здійснили тестування, пройшли тестування, отримували ці буклети. Люди ці не представилися, жінка, яка стояла поруч, на моє запитання, чи знають вони, що заборонено проводити агітацію з наданням безкоштовних послуг, повідомили, що вони не вважають це проведення агітації, адже вони словесно нікого не закликають голосувати чи не голосувати за певного кандидата. Враховуючи те, що розповсюдження друкованої агітаційної продукції є однією із форм ведення агітації,
А в статті 74 Закону України про вибори народних депутатів України зазначено, що заборонено проводити агітацію та надання безкоштовних послуг. Спостерігачі опори звернулися в правоохоронні органи, написали відповідну заяву та пояснення для того, щоб поліція з'ясувала усі обставини, з яких відбувалася подія, і склала в можливості склала протокол про адміністративне правопорушення. Кандидат у народні депутати Леонід Бацюра сказав, що акцію проводила пацієнтська організація хворих вірусним гепатитом С. Він надавав організації інформаційну підтримку. За його словами, акція не була передвиборчою агітацією. В силу того, що є політична кампанія, виборчий процес, я так розумію, що ті способи, які не є суперечні, не є агітацією, які не є такими, що суперечать законодавство, ми законодавство дуже добре знаємо, вони є дозволеними. У нас співпраця, ще раз повторюся, співпраця з громадськими організаціями різноманітних профілів, зокрема і тих, які борються з гепатитом, є постійною, це не є разова акція. Громадська організація, яка проводила цю діагностику, вона не є політичною організацією, ми їй надали інформаційний, фактично такий інформаційний супровід. Ось і ця мета такої співпраці, власне, пов'язана з інформуванням людей про цього невидимого вбивцю, як називають гепатит, по всьому світу. Спочатку передвиборчої кампанії на Тернопільщині поліцейські склали і скерували до суду 37 адміністративних протоколів, пов'язаних із порушенням вимог виборчого законодавства, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Також, за його словами, тернопільські правоохоронці відкрили перше кримінальне провадження, пов'язане з порушенням виборчого процесу. 14 липня на вулиці Сагайдачна в Тернополі сталася бійка. На місце події виїжджала група швидкого реагування. Поліцейські з'ясували, що бійку почали прихильники двох політичних сил, серед яких був і кандидат у народні депутати. Його ім'я і назву політичних сил правоохоронці не розголошують, повідомив Сергій Крета. 150 людей сьогодні змінили місце голосування на парламентських виборах у Тернополі, повідомила начальник відділу ведення Державного реєстру виборців міськради Ірина Бурда. За її словами, в області від середини травня місце для голосування змінили понад 1330 осіб. 15. Чому тут голосую в Тернополі? Тому що допомагаю своєму другу на виборах. Пішло реєструватися останній день, бо купа справ, я ж кажу, працюємо зараз на виборах. Кожного дня якісь на завдання, зустрічі з виборцями, тому так от згадали останній момент, тому прийшли сьогодні. Тільки що прийшли, буквально відразу сіли, почали писати заяву, 5 хвилин. Просто паспорт, пишеш заяву і через 5 хвилин повідомляють, коли маєш забрати заяву. Це посвідчення, в якому вказано, куди людина змінила місце свого голосування. І людина з цим посвідченням, з паспортом для свого, там пише вулиця, куди вона має йти, вона підходить на дільницю і голосує вже. Ближче до 15 липня збільшується кількість виборців, які міняють місце голосування. Зараз, на відміну від президентських виборів, люди міняють місце голосування в зв'язку з відпочинком, відрядженнями, так як весною міняли місце голосування в зв'язку з навчанням, роботою і іншими такими більш, скажімо так, робочими питаннями. Більше про останній день зміни місця голосування в Тернополі дивіться о 18:30. Зазначу, напередодні другого туру президентських виборів, які відбулися 21 квітня цього року, в Тернополі тимчасово місце голосування змінили 1600 осіб, каже Ірина Бурда. І позачергові вибори до Верховної Ради України мають відбутися 21 липня. На цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на UA Тернопіль дивіться о 18:30. І вже за мить в прямому ефірі програма «Виборчий округ». Не перемикайте.